Гаряче літо 2014-го. На сході наступає ворог. Зі столиці на фронт вирушають перші добровольці. Кий-2 був перший із батальйонів, потім я перевела «Золоті ворота». Аміна згадувала, тоді навіть і стріляти не всі вміли. Всі були мотивовані і всі дуже хотіли побыстрее на фронт. Але рвалися на передову. Це були люди, загартовані Майданом. Зараз, звісно, це грустно і смішно звучить, але ми боялися, що війна закінчиться до того, як нас відправлять на фронт. Російська пропаганда з новим завзяттям почала лякати українськими добровольцями. Ламали ребра, жгли, душили, резали і кололи. Зуби щипцями виривали і клеймили розкаленним железом. Вона нікому не дасть жити, Росія. Слова Аміни виявилися пророчими. Я вважаю, за цим убійством стоять російські спецслужби. Гарна жінка випромінює спокій, ідейний боєць. За такою хоч вогонь, хоч у воду. Мішенями, звичайно, стають люди-символи, люди харизматичні, люди хоробрі, люди відомі, які здатні давати приклад, показувати приклад іншим. Аміна давно була яскравим героєм українського спротиву Російської Федерації, символом нашої визвольної війни. Ключова версія – Аміну вбили російські спецслужби. Та може вбивці хотіли вцілити в її чоловіка Адама Осмаєва, якому закидають організацію замаху на Путіна. Ахмед Закаєв добре знає подружжя та переконаний, убивці полювали саме на Аміну. І ось чому. Аміна Акуєва, благодаря їй, або во многом благодаря їй, на території України оказались чеченські добровольці. Сама Аміна в ексклюзивному інтерв'ю інсайдеру зізнавалася, війна в Україні для неї – продовження війни на Кавказі у 90-х та 2000-х. Я себе відчуваю як людина, яка продовжує діло своїх погибших побратимів, які там погибли. Тому поруч із нею, звісно, стали добровольці із Чечні. Прекрасне у нас отношення з українськими націоналістами, несмотря на те, що ми мусульмані. За згуртування борців двох народів ворог і помстився. Сценарій російський, кремлівський, путінсько-кадировський, да? Але є й інші версії. Ось найнеймовірніша. За однією з версій, що насправді Аміна Куєва не вбита, вона жива. Таким чином, буцімто елітного снайпера просто сховали. Її просто сховали, щоб її не могли вбити. Але мати загиблої ставить хрест на цій версії. Коли побачила тіло своєї дівчинки, тоді я зрозуміла, що душа в самом деле покидает человека. Потому что это уже не твоя девочка. Я это видела. Это все, что я вам могу сказать. Однако при этом версии расправы за Аміною не меньше. Пригадайте, що у розпал АТО казала російська пропаганда про українських добровольців, у складі яких воювали Аміна та Адам. Україна все слабее, і як це не печально, все більше смахує на Лівію, де вооружені групіровки ділять, що ще залишилось ділити. Російська пропаганда повинна показати український добровольчий рух, абсолютні неадеквати, які воюють з якихось садистських міркувань. Але тепер риторика інша. Ось послухайте, як розповідали в російських новинах про вбивство Аміни. Но в последнее время супружеская пара начала критиковать действующую власть на Украине. Это и могло быть поводом для неоднократного покушения на Аміну Акуєву и на Адама Осмаєва. Отакої ворожа пропаганда пробує обернути вбивство Аміни Акуєвої на свою користь. Та публічно подружжя якраз з'являлися серед представників влади. І ось отримують нагороди, іменну зброю. Служу народу України. Ось спілкуються. Це друге завдання у таких інтерпретацій, у таких версій. Це дискредитація добровольчого руху. Це теж одне із завдань Російської Федерації. Якщо добровольця не виходить дискредитувати, його вбивають. Виконавців вирахувати непросто. Воно може стояти з етнічних українців, які душою, мозгами, всіми зв'язані з російськими спецслужбами і служать вірою і правдою цим структурам і цій країні. Ці найманці, такі як і всі, ходять одними з нами вулицями.
Мета – знешкодити ідейних добровольців не на фронті, а в мирних містах по одному. Все це може бути така, знаєте, ну, тактика дрібних порізів, такі дуже локальні випадки, які на перший погляд складно зв'язати в один букет. От, але я не виключаю, що це може бути цілеспрямована діяльність. Вопрос роботи спецслужб в Росії, я вважаю, що тут не треба більше доказательств о том, що вони працюють скоти ефективно. Прости за слово скоти. Це я перед нашим зрителем, извиняюсь. Убивство Аміни – народної героїні України. Звісно, злочин резонансний і при цьому показовий. Наче нам хтось хоче показати, треба ходити і боятися. Бо такі смертельні шоу перед нами тепер почали розігрувати дуже часто. Убивства в столиці тепер одне за одним. Варто лише порахувати. 20 липня 2016-го. Вибух того ранку в центрі Києва приголомшив усю країну. Перетин Хмельницького і Франка. Авто палає, водія не врятували. Загинув відомий журналіст Павло Шеремет. Під його авто заклали пів кілограма вибухівки. І навіть знайшли відео, як це робили. Шеремет перебрався в Україну з Росії, а туди із Білорусі. Скрізь критикував владу. Чувствую ли я себя здесь в какой-то опасности? Нет, конечно. Колеги Павла провели ретельне розслідування. Воно проливає світло на деякі обставини загибелі Павла. Убивці журналісти, який приїхав до Києва по політичний прихисток, не названо. 23 березня 2017-го. Готель «Прем'єр Палац». Камера спостереження фіксує кілера. Він наздоганяє чоловіків і одного вбиває в притул. Тіло здійснює 7 чи 8 пострілів. Другий падає та встигає поранити кілера. Усе це в самісінькому центрі столиці. Перехожі знімають бойовик на телефони. Вбив потерпілого і поранив охоронця. Скорую, швидше давай. Убитий теж утікач, екс-депутат Російської Держдуми Денис Вороненко. Отримав українське громадянство майже одразу, як емігрував, бо дав свідчення у справі зради Януковича і анексії Криму. Це цинічна розправа і помста з боку путінського режиму російському політику. 27 червня 2017-го потужний вибух у Солом'янському районі. У друзки розносить мерседес. Я на кухні був, живу тут метрів за 150, звідси так будинок здригнувся. Пожежні залили усе навколо, та водія мерседеса було не врятувати. Це 39-річний Максим Шаповал. Знати його належало лише дуже вузькому колу людей. Керівник спецназу розвідки Міноборони України, бойовий офіцер, на його рахунку чимало успішних спецоперацій. Його загибель нагадує нам, що війна не лише на фронті. Що терористичні атаки, які розв'язують агресор, який прийшов зі зброєю на нашу землю, можуть бути будь-де. 25 жовтня, Київ, вечір. Налякані кияни знову вибігають на вулицю. Вибігаю, машина горіла. І біля машини стоїть мотороллер, який просто в хлам. Мотороллер із вибухівкою вилетів у повітря, саме коли люди виходили після прямого ефіру. Один загинув, троє поранених. Серед них народний депутат Ігор Мосійчук. Це замах на мене. Інвалідний візок розсічений на бровах. Хто ж учинив такий з політиком? Я впевнений, що замовники сидять в Москві, а виконавці десь ходять серед нас по київських. 31 жовтня. Ігор Мосійчук отримує смс-ку. Жінка пише, що хотіла його провідати. Доброго дня, Ігор Володимирович. Як ваші справи? Хотіли б навестити вас. На тижні ми плануємо бути в Києві. Депутат погоджується, але її авто зупинила черга пострілів. Це була Аміна.
Один теракт, другий, третій. Отже, як бачите, нам усіма жахливими методами хочуть показати, що спокійно далі не буде. Ба більше, це може бути не остання кров. І війна, мовляв, не лише на Донбасі, але й тут, у тихій столиці, де безліч людей їздять у метро, ходять по Майдану, по магазинах, мами гуляють із дітьми у візочках. Словом, робиться усе, бо в українців з'явилося відчуття неспокою у власній державі. Кому це вигідно, ми розповіли лише свої версії, але висновки робіть самі. Бывают такие моменты, когда вот приходится реально как-то выкраивать время, делать молитву, потому что для нас это основное, для нас это очень важно. А когда приходило время намаза и нужно было молиться вот на этом коврике, причем он лежал абсолютно правильно, вот туда, юго-восток, как полагается, осуществлять намаз. Амина прожила на земле, на этой земле, 34 года, 4 месяца, 25 дней и 14 часов. Я бы не расстроилась, даже если бы меня, например, убили. Я, как уже говорила, смерти не боюсь. Просто это означало бы, что у меня в этой жизни просто больше уже, ну, моя книга закрывается.